Українців з одним із найважливіших державних свят – Днем Конституції – привітали народні депутати України від фракції «Рідне Закарпаття». У дописах народних обранців йдеться. В будь-якій цивілізованій країні Конституція є фундаментом правової системи країни та її законодавства. Саме цей документ закладає головні принципи, за якими живе та розвивається країна. Саме на підставі Конституції формуються всі інші закони, які повинні відповідати цьому головному документу країни та регулювати найважливіші суспільні відносини. Стаття перша каже: «Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава». Сьогодні за ці принципи стоять мільйони українців, які показали для усього світу справжнє значення слова, яке зустрічається в кожній конституції світу – свобода. Це документ, що підтверджує і захищає нашу свободу – право жити, працювати, навчатися на рідній землі. Це те, до чого ми йшли сотні років, за що боролися, прагнучи створити власну державу. Власне, за все це і сьогодні проливається кров найкращих синів та дочок українського народу. Усе це віддано відстоюємо у боротьбі з окупантом. Наші доблесні воїни, даючи відсіч ворогу, а мільйони співвітчизників роблять усе, аби допомогти війську та державі. На згадку про ухвалення основного закону держави вітаю всіх з Днем Конституції. Бажаємо усім мирного неба та Божого благословіння і оберега нашим військовим.